Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У мене на дві установки стугни дві ракети лишилися. Пише скандальна журналістка Тетяна Чорновол. Далі мовою оригіналу. Але дві на чергуванні, задача бити тільки танки, все інше чудове доводиться пропускати. Наприклад, мені заборонили бити антиснайперський комплекс, ціна якого 300 тисяч доларів. Міни 60-82, лише пукалки, повітря потрясти, плюс близька дистанція застосування спричиняє високосмертність розрахунків. ЗСУ втрачає найпотрібніших спеціалістів, які б на 120 мм міліметровому мінометі били би ворога куди результативніше, диверсії, інакше не скажеш. Крім того, Тетяна Чорновол ділиться дописом Тетяни Ніколенко. Далі мовою оригіналу. Вибачте, що я до вас на паску з негативом, але в мене не лишилось вибору. Бо зранку вже можуть попідписувати платіжки, і це вже буде дуже погано. Я могла б це озвучити на зустрічі з Резніковим, але ігри патріотів, що понаписували скарги антикор раду, вкрали у мене цей час. А йдеться вже не про яблука по п'ятдесят. Один а про зброю мені, як обраному члену антикорупційної ради, передали інформацію щодо нового сформованого переліку потреб ЗСУ, критичної номенклатури озброєння та військової техніки, сформованої Генеральним штабом ЗСУ. За підсумками такого документа, Міністерство оборони України і здійснює пошук постачальників та укладання відповідних угод. Певні позиції в цьому переліку викликають очевидні запитання. Спілкуючись з військовими та дивлячись відео з фронту, я постійно чую, що наші захисники найперше мають гостру потребу в артилерійських снарядах. 122 та 152-го калібру, мінометних мінах 120-го калібру, а також новітніх ПТРК та протитанкових ракетах українського виробництва. Відповідно до сформованого ГШ, тому запиту в переліку є міни 60 мм та 82 мм, але там відсутні міни 120 мм. З ракетами ще гірше в потребах чомусь нема ракет для стугн і корсарів, але є для старих радянських фаготів та конкурсів не те, щоб вони були геть погані, і вони є на фронті, а значить ракети треба, але вони точно гірші застугни і корсари. Але найгірше. Найбільше в цьому всьому кількість і ціна. І я збираюсь про це детально поговорити з міністром. Все таки при зустрічі, щоб більше не діяти на межі фолу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.